Ситуація у Сирії, звідки Сполучені Штати забирають війська, у центрі уваги світових ЗМІ і політиків. Чому Трамп вважає розвиток подій хорошою новиною? Які загрози бачить тепер Держдеп і що заявляють у НАТО? Дмитро Анопченко зібрав усі думки. Північ Сирії. Саме тут, біля свого кордону, Туреччина створює так званий пояс безпеки. По суті, 30-кілометрову зону, з якої витіснили підрозділи місцевих курдів. Їм дали 150 годин, щоб покинути територію. І саме тут розмістять сирійських біженців, які шукали притулку на турецькій території. Це домовленість Анкари та Москви, а американські війська відводять. Кілька днів тому сили, очолювані Штатами міжнародної коаліції, ліквідували свою базу поблизу Алеппо, залишили кілька ключових сирійських міст, які контролювали, і перетнули кордон, рухаючись в бік Іраку. Дональд Трамп вважає все це добрими новинами. Добрі новини, схоже, надходять щодо Туреччини, Сирії та Близького Сходу. Надалі чекаємо нових повідомлень. Написав президент, не уточнивши, які саме події він має на увазі і чого очікує. Відомо лише, що міністр оборони США Марк Еспер з неоголошеним візитом прибув до Багдада. Проводить там перемовини із місцевими силовиками та урядовцями, обговорюючи передислокацію військ. Домовився, що Україна дозволить воякам, яких він відкликає із Сирії, перечекати в Іраку місяць, а потім їх заберуть додому. Схоже, саме це Дональд Трамп і його команда і вважають доброю новиною. Повернення американських солдатів додому – це те, що нинішній глава держави обіцяв своїм виборцям, ще коли був кандидатом. Втім, в тому, що сирійський план спрацює, сумніваються навіть у Державному департаменті США. Більше того, кажуть про це відкрито. Москва взяла на себе надто розмиті зобов'язання, сказав на слуханнях в Конгресі дипломат високого рангу, відповідальний за ситуацію в Сирії. Є угода між Туреччиною та Росією. Я читав її. У ній так багато пробілів. Стримано реагують і в НАТО. На прес-конференції перед початком зустрічі міністрів оборони країн Альянсу його генсек Єнс Столтенберг дипломатично заявив, мовляв, оцінювати домовленості Анкари та Москви щодо Сирії поки що зарано. І військові аналітики тепер довго розбиратимуться, а хто ж від цього виграв. Адже на перший погляд, втім лише на перший, задоволеними мають бути усі. Вдалося уникнути масштабного військового зіткнення. Туреччина виконала свій план і навіть не має тих разючих економічних санкцій, які обіцяв Дональд Трамп. Штати теж мають бути задоволеними, адже Трамп давно каже про необхідність скоротити присутність і піти із Сирії. Навіть Росія в пропагандистських цілях оголошує себе переможницею. І все зараз залежить від того, а наскільки спрацює цей план, в якому так багато пробілів, і наскільки стабільним буде новий стан речей. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».